Як ми і обіцяли, ексклюзивне включення для ранкового шоу, для ранку сніданку та для телеканалу СК1. Ми сьогодні дізнаємось, як розпочинається ранок та робочий день у Сергія Сухомлина. Добрий ранок. Добрий ранок. Як настрій? Чудовий. Готовий вже в бій працювати? Вже і трошки попрацював, зараз вже біля 9:00 і вже десь 45 хвилин я вже працював з документами. Кожен ранок в мене починається десь в 6:00, в 6:15, це підйом і це тренування. Я займаюся бігом на стадіон «Спартак», це десь 5-6 кілометрів кожен день. Кожного ранку? Кожного ранку, кожного ранку. Був у мене один пропуск за цей тиждень, і один день я пропустив, але кожен ранок я намагаюся 5-6 кілометрів зробити собі таке навантаження для того, щоб тримати її в формі. І після останнього марафону я зрозумів, що треба все ж готуватися до марафону, тому кожен ранок я тренуюся. В неділю це трошки більша дистанція, закінчую десь тренування в 7 годин ранку, я живу поруч за стадіоном «Спартак», і 30-40 хвилин я займаю часом збори на роботу, і десь за 15:08 я вже на роботі, і зранку це час, коли можна попрацювати з документами, бо на протязі дня такого часу майже немає. І от десь до 9:00 це час, коли можна попрацювати, спокійно посидіти, попрацювати з документами, зібратися там з думками. Для житомирян, розкажіть, ви суворий шеф для всіх своїх підлеглих? Ні, я напевно дуже м'який, і це деколи мені заважає. Але якщо в мене є. Якщо на мене тиснути, я стаю навпаки, я стаю там суворіший, і тоді вже всі розуміють, що не треба десь перетискувати. Ну і ще є такі моменти, коли я дійсно буваю дуже суворим по відношенню до підлеглих. Як ставиться дружина, що ви, можна сказати, що все місто в ваших руках? Як вона відноситься до цього? Дружина, вона, я багато років займався своєю справою, займався бізнесом, займався політикою. Вона знає, що якщо я вже в процесі, то я повинен віддавати цьому процесу свій вільний час, і вона з розумінням до цього ставиться. Тому я не маю ніяких проблем, і є час, коли людині треба попрацювати, і вона з розумінням до цього відноситься. Абсолютно нормально. Розкажіть ще декілька слів, що ви сьогодні запланували на свій робочий день? У мене робочий день сьогодні, прийом громадян о 9:00 починається, і минулі роки прийом громадян проводився раз на 2 місяці, десь міський голова приймав раз на 2 місяці. У мене прийом громадян кожен тиждень, вівторок з 9:00 до 11:00 я приймаю. Це таке не дуже простий час, люди приходять зі своїми проблемами, зі своєю біллю, і в половині випадків там вдається допомогти людям. Є такі випадки, коли просто не можемо допомогти, чи наша компетенція, чи це стосується якихось матеріальних проблем дуже великих, чи спір між сусідами, там не можемо в деяких випадках допомогти. Ну, це велика моральна нагрузка. Потім в мене сьогодні зустріч з інвесторами, компанія «Фірпласт», яка зараз інвестори приїжджають з Італії, і вони плануємо зустріч, вони планують розширення виробництва в місті Житомирі, і десь ще буде створено десь біля 300 робочих місць. Можна подивитися розклад. І, у вас напружений розклад. Ну, без обіду до 18:00, це в мене завантаження повний день. І після вже 18:00 працюємо там над питаннями сесії, над робочими питаннями, з документами. Ну, десь робочий день закінчується вчора, 9:30.